Нове обличчя у списках журналу Forbes. В Америці розіграли найбільший приз в історії країни. Переможець виграв понад 1,5 мільярда доларів. Дмитро Анопченко з'ясував, чи дізнаємося ми ім'я нового багатія. Це зовсім не інтелектуальне шоу, де потрібно вигравати гроші розумом, а американський аналог знайомого нам з радянських часів спортлото. Ось тільки за тим, як кульки викочуються з барабана, пів країни стежить, аж надто великий джекпот накопичився – майже 1,5 мільярди доларів. Щоб отримати його, потрібно лише вгадати всі без винятку 6 номерів – 5 білих і ще однієї жовтої суперкульки. Шанси за одну мить потрапити до списку найбагатших людей світу, звичайно, невеликі. За статистикою, шанс 1 на 302 мільйони. Але з іншого боку, і не ризикуєш нічим, адже квиток лише 2 долари коштує. У пунктах продажу і навіть в аптеках, де теж лотерейкою торгують, напередодні шикувалися черги, люди купували квитки пачками, перебираючи всі можливі комбінації. Я грав, бо це ж 1,5 мільярда на кону, чому б і ні? Я тут поруч працюю, от і подумав, погода чудова, прогуляюсь, зароблю на 1 чи 2 перед ланчем. Зрештою, сьогодні вранці з теленовин країна почула, переможець є. Але його імені ми можемо так ніколи і не дізнатися. Адже виграшний квиток був проданий у Південній Кароліні, де закон не зобов'язує переможця розголошувати своє ім'я, на відміну від решти штатів, де це обов'язково. Тож цілком може статися, що новоспечений мільярдер зараз святкує і п'є шампанське, але уникає публічності і пов'язаних із нею проблем. В історії американських лотерей вже були випадки, коли переможці скликали прес-конференції, спілкувалися з пресою, насолоджувалися своєю хвилиною слави, а були й ті, хто ніколи нікому в житті про виграш не говорили. Побоюючись, наприклад, пограбування. У такому разі єдині, хто дізнається особистість переможця, це організатори лотереї та податківці. А вони вже потирають руки, адже податок з виграшу близько 40%. Причому суму виплачуватимуть частинами, а податки треба сплатити відразу. Втім, в азарті боротьби за джекпот люди про це не думають. І не вигравши зараз 1,5 мільярда, відразу ж кинулися заповнювати квитки лотереї конкурента, де вже сьогодні розігрують інший суперприз у 620 мільйонів доларів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».